200 штрафів за день. Муніципальний департамент безпеки почав видворяти з траси здоров'я усіх самокатників. За словами представників відомства, порушників штрафує патрульна поліція. Проте вона не завжди може надати людей для роботи на трасі здоров'я. Постійне чергування дозволило б скоротити кількість самокатників на пішохідно-велосипедному маршруті в 3-4 рази. У мерії наголосили на тому, що у вихідні є потреба проведення рейдів з правоохоронцями щоразу, коли відзначається зростання кількості тих, хто вирішив покататися на електротранспорті у пішохідних зонах. В цілому обстановка спокійна. Системно співробітники комунальної установи, муніципальна варта ведуть профілактичну роботу в прибережній зоні. В основному найбільше навантаження на профілактику порушень серед електротранспорту, серед скутерів. Їх приблизно щодобово порядка 150-250 в добу. Просять покинути прибережну зону, роблять зауваження і так далі.